золота медаль кандидата здобутів, просто мама не горюй. У вас немає вкусу, йдіть ви типу в дупу. Я був перший в Радянському Союзі, хто змушував публіку кричати, там аплодувати, кричати лау. От давай до відповіді близько. Да, я в деякому сенсі легенда. Ти дуже скромна людина. Ти мене не переробиш. Алло, гараж. Це Валевська, яку пошлеш зараз, і вона скаже, сам дурак. Якщо ви хочете купити закуску до віскі після 11, то дулі. Вибачте, що шоу-біз не для слабких. Ребята, я нікому не буду допомагати.